Друзі, вітаю! Приготуйте малосольну грудинку в маринаді з часником. Це дуже просто готується, а в результаті дуже смачно. Малосольна грудинка, просочена ароматами часнику та спецій. Ось так на чорний хлібчик. А ще з аджикою. Це божественне поєднання. Рекомендую до приготування. Готую маринад. На 1 літр води додаю 3 столових ложки солі з верхом. 1 столова ложка з верхом коріандру зернами. 1 столова ложка без верху чорного перцю горошком. Можна додати ще кілька горошин духмяного перцю, але він у мене закінчився, тому не додаю. 5-6 лаврових листочків. Кришка постійно закрита, щоб зберегти аромат. Як тільки закипіло, вогонь мінімальний і проварюю буквально 30 секунд, не більше. Залишаю маринад, щоб він остигав. Грудинку нарізаю на рівні шматки, щоб було зручно засолювати. Ось така вона у мене м'ясна. Краса. Маринувати буду у скляній формі. Можна використовувати звичайну банку чи каструлю з кришкою. Часник, 1-2 головки. Нарізаю тонкими пластинками. І щедро посипаю. Та заливаю ще теплим маринадом. Накриваю плівкою і мариную. Першу добу в кухні при кімнатній температурі, а потім ще 3 дні в холодильнику. Тобто 4 дні зазвичай достатньо. Якщо сила волі велика у вас, тоді зачекайте ще 1 добу. Але, як правило, 4 дні і пробуємо. На кінець то минуло 4 дні. Грудинка стала більш цупкою. М'ясні прожилки змінили колір на більш темніший. Маринад теж став темнішим. Але усе приємно пахне. Кожен шматок обсушую обов'язково паперовим рушником і загортаю у пергамент. І відправляю в морозильну камеру. По бажанню додатково можна обваляти такий шматок у спеціях. Але я цього разу залишу як є. Мені достатньо спецій, які грудинка отримала із маринаду. І поки ще не заморозила, обов'язково куштую. Із чорним хлібчиком. А ось такий вигляд має грудинка після морозильної камери. До запеченої картоплі. Друзі, готуйте для своїх рідних та близьких. Експериментуйте. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.